Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Департамент Сполучених Штатів Америки ухвалив продаж Греції винищувачів f 35А та супутнього обладнання орієнтовно на суму 8,6 мільярда доларів. Нагадаємо, що вартість одиниці винищувати у комплектації f 35А 82,5 мільйона доларів. Цю інформацію оприлюднило управління з питань оборонної співпраці та безпеки Департаменту оборони США. Американські винищувачі нового покоління дозволять Греції розширити бойові можливості її військово-повітряних сил. Уряд Греції звернувся до США з проханням придбати 80 винищувачів f 35 Joint Strike Fighter у базовій версії, а також 42 реактивних двигуна пред Уітні f 135 pw 100 з цієї кількості 80 двигунів будуть встановлені на літаки, а два залишаться як запасні. Угода також передбачає постачання запасних частин, засобів зв'язку для літаків, спеціальних інструментів та обладнання для обслуговування. Крім цього, американська сторона надасть технічну підтримку, необхідну документацію, інтеграційну підтримку та інші логістичні та програмні елементи підтримки. Запропонований продаж Ф. 35, а сприятиме досягненню зовнішньополітичних цілей та цілей національної безпеки США, поліпшивши безпеку НАТО як сили політичної стабільності та економічного прогресу в Європі.